Всем доброго дня. Сьогодні 14 березня, трошки виглянуло сонечко. Важка ситуація в Україні, але життя продовжується. Бджілки, як тільки побачили сонце, трошки потепліло і вилетіли. У них життя йде своїм чередом. Красуні сьогодні вже вилетіли, не всі вилетіли, але потрошки повилітали, пробують літати. Дивишся на них і трошки відволікаєшся від дійсності, від ситуації, яка коїться навкруги. Вони приносять трошки радість. Всім гарного дня, Божої охорони, чистого мирного неба над головами. Всім пока.